Сьогодні у програмі «Факт». Робота над помилками. Як просувається реконструкція парку імені Хмельницького? Виробництво чистої енергії. Які перспективи переходу на альтернативні види палива в області? Світлофори для людей з обмеженими можливостями. Де їх встановили? Чернігівський міський голова Владислав Атрушенко провів рейд у парку імені Богдана Хмельницького. Останнім часом чернігівці висловлюють чимало зауважень щодо розміщення лавочок. Вони розташовані одна навпроти одної, це не дуже зручно. Очільник міста навіть вдався до експерименту, аби наочно показати, яку помилку зробив проєктант. Сидім, да? Сидім. Мішають вони нам? Ну, як-то неуютно. Неуютно. Ви теж. Хорошо. Хорошо, давайте по-другому. Подожди, по-другому. От ідем. Ідем. Ми йдем, так? Да? От, ми приходимо тут, і у мене таке впечатлення, що ми знаходимося в аеропорту в рентгенапараті. Мер навів приклад, що за кордоном люди один до одного ближче, ніж на метр, не підходять. Повинна бути зона комфорту. Молоді пари або сімейні хочуть побути наодинці, поговорити на сокровенні теми. Условно говоря, от поміха зліва, да? Тобто, тоді, от якщо поміха зліва, от я відвернувся і тобі щось говорю, я мимо людей пройшов. Тобто, цю скамейку ми преодолели. Тепер це чуть-чуть далі стоїть скамейка. Тепер ти ко мені поворачуєшся. То есть у нас здесь помехи нет, слева. И мы себе спокойно движемся. Вопрос только лишь в том, что там, где узенькие аллеи, это однозначно, мы решение это приняли, узенькие, где тротуары, мы по этим же карманам, там мы сейчас вымеряем до сантиметра, мы эти скамейки симметрично ближний к дороге ряд сдвигаем, например, вовнутрь, дальний от дороги ряд узенького тротуара раздвигаем. То есть у нас сохраняется симметрия и достигается комфорт людей, которые не хотят, там, допустим, ну, напротив друг друга. Это, просто это ошибка, это ляп проектанта. На іншій алеї спробували лавочки поставити інакше. Все, іди сюди. Іди сюди. Ну, теж, ну, скажем так, ну, это лучше, чем... Лучше? Лучше, конечно. Тут ми роздвинули скам'ячки. Чернігівці, які вийшли на прогулянку, також звернули увагу на розташування лавочок. Лавочки не повинні стояти друг напротив друга. Так же людям і неудобно как бы, сидіти, правильно? Сидять люди, дивляться на мене, мені комфортно. Владислав Атрошенко, аби переконатися у своїй правоті, також звернувся до відпочивальників. От вам комфортніше би було, якщо б скам'ячки напротив не було? Ну, якщо б там сиділи люди, було б некомфортно. Да, мы просто убираем скамейку, да, еще и эту скамейку убрать. И по диагонали вот это. Да, и там, после, просто там повторяем то же самое. И эти скамейки туда. Одной, да, вот, совершенно верно. Абсолютно эти скамейки точно. Туда уходят. И эти скамейки туда. То есть, да, абсолютно точно. У нас просто высвобождается. В'ячеслав Почеп, начальник управління капітального будівництва, запевнив, що претензії мера почули, всі недоліки будуть виправлені. Вопрос, який касався розстановки лавочек и урн с точки зрения комфорта жителей, отдыхающих в парке, он, наверное, имеет место быть. Он указал нам на те недостатки, которые были предусмотрены в проекте. Они будут размещены в шахматном порядке для того, чтобы жители не смотрели друг другу в глаза, как вот здесь вот находятся. Они были разбиты с интервалом по отношению друг к другу. До кінця травня мають розвернути на 180 градусів пам'ятник Богдану Хмельницькому, наголосив В'ячеслав Почеп. Та це далеко не повний перелік того, що буде зроблено для облаштування центральної частини міста. Про інші моменти, з якими розбирався мер міста, у наступних випусках новин. На Чернігівщині знаходиться 12% загальнодержавних запасів торфу. А ще є землі, на яких можна вирощувати енергетичні культури. Також в області багато лісів. Всі ці ресурси можна використовувати як додаткове джерело виробництва чистої енергії. Поступовий перехід на альтернативні види палива допоможе не лише зекономити кошти, а ще й створити нові робочі місця. Про поширення досвіду заміщення газу альтернативними видами палива та розвиток відновлювальної енергетики говорили учасники на семінарі в облраді. Наразі в Україні катастрофічно не вистачає енергоресурсів. На їхню закупівлю потрібні значні кошти. Ми продовжуємо нашу політику на, в першу чергу, зменшення використання газу,
Звісно, його можна зменшувати за рахунок утеплення багатоповерхівок, за рахунок утеплення індивідуального житлового фонду, бюджетної сфери, але і з другої сторони енергоефективність – це ще і заміщення традиційних видів палива. Тобто ми розуміємо, що сьогодні можна при виробництві електричної енергії використовувати не лише вугілля, не лише газ, а як робиться весь світ, це використання вітру, використання сонця, використання, якщо говорити про Україну, біомаси, торфу, якої надзвичайно багато тут. Так, наприклад, вже кілька років поспіль на Волині вирощують енергетичну вербу. 95% урожаю йде на експорт до сусідньої Польщі. Вдумайтеся, поляки нам везуть сюди вугілля вагонами, ми купуємо в них вугілля, але зато поляки загружають ці самі вагони тріску з енергетичної верби і везуть в Польщу, бо там їхні станції спалюють нашу щепу. Має бути навпаки, ми маємо тут спалювати нашу щепу, ми маємо тут виробляти електричну енергію з того, що в нас є тут під ногами. Рухається хоча й поступово у цьому напрямку і Чернігівщина. За минулий рік майже на 10% вдалося скоротити використання природного газу. На більш як півсотні об'єктів проведено роботи з реконструкції котелень, з переведення їх на використання альтернативних видів палива. Нам вдалося залучити інвесторів, які на сьогоднішній день працюють по всій області. Це дійсно десь невеличкі об'єкти, десь об'єкти соціальної сфери, де інвестори вклали свої кошти. На сьогоднішній день не використовується паливо газ, а використовується альтернативне паливо, яке є на теренах нашої Чернігівщини. На сьогоднішній день Талалаївська лікарня, а також школи та садочки на Корюківщині повністю перейшли на альтернативне паливо. Незабаром планується будівництво теплоелектростанції у Семенівському районі та багато іншого. А також в області у приватних домогосподарствах власники встановили майже 20 сонячних панелей. Ювілейне 20-те пленарне засідання депутатів Чернігівської міської ради з огляду на те, як проходила погоджувальна рада, має бути динамічним. Обговорювали порядок денний лічені хвилини. До проекту увійшло 13 питань. Бюджетні будуть центральними. За результатами півріччя ми йдемо по виконанню бюджету нормально. По результатам другого кварталу теж невеличке перевиконання бюджетів там від 70 до 100 мільйонів гривень. Будівельні роботи, дорожні роботи, тут я просив вашої підтримки, тому що зараз у нас горять проекти, і ми це або зробимо до кінця, там умовно вересня, середини жовтня, я далі не хочу, там як Бог дасть, або ми тоді просто не встигаємо в цьому році. Тож доходи міського бюджету планують спрямувати на дорожні роботи, аби встигнути до зими завершити усі розпочаті об'єкти. 10 мільйонів гривень направлять на компенсацію пільгових перевезень у пасажирському транспорті. А також виділять гроші на підвищення зарплати освітянам, які отримують кошти з міського бюджету. За підсумками 4 місяців у нас є перевиконання 95 мільйонів. Це дало можливість підвищити педпрацівникам, які отримують заробітну плату не за рахунок освітньої субвенції, а за рахунок нашого міського бюджету. Їм передбачено підвищення на 2 тарифні розряди згідно постанови Кабінету міністрів з 1 вересня, але в зв'язку з тим, що у нас з'явився ресурс, то у нас буде підвищення, відбудеться підвищення з 1 липня. Ці зміни до проєкту основного кошторису Чернігова мають затвердити на сесії 25 травня. А от щодо депутатської ротації, з огляду на те, як працює міська виборча комісія, приведення до присяги наступного за списком депутата від політичної партії «Демократичний альянс», який має прийти на місце вибувшого Ігоря Андрійченка, залишається під питанням, повідомили на погоджувальній раді. У Чернігові побільшало світлофорів, обладнаних звуковими пристроями для людей з обмеженими можливостями. Відтепер люди з проблемами зору можуть безпечно пересуватись вулицями міста. Часто буває в місті робляться реалізують якісь речі, так як удобніше нам. Да? Но мы иногда забываем вот о людях, у которых проблемы, например, там, физического плана или в том числе вот со зрением. Поэтому мы сразу говорили, что мы будем стоять именно в тех местах, которые обозначат представители УТОС. Вот мы выбрали три места. Это пересечение улицы Пятницкая и проспекта Победы, где мы находимся. Второе, звук стоит на пересечении Доценко-Рокоссовского через улицу Доценко. И третий звук стоит на пересечении, на улице, через улицу Мазепа.
Реалізувати проєкт вдалося завдяки ініціативі народного депутата Сергія Березенка. Адже саме він наприкінці року провів конкурс на кращі проєкти з розвитку міста. Аби втілити ідею в життя, громадській організації, яка подавала проєкт, було виділено 30 тисяч гривень. Встановлення звукових пристроїв було вкрай необхідним, впевнені активісти. Ставили іменно в тих містах, які озвучили самі представники УТОС. Здесь же призывают женщина в этом районе, она ходит в детский сад, забирает, если не ошибаюсь, или внучку, или племянницу, и она часто пересекает именно здесь, именно Пятницкую улицу. Загалом у місті встановили 6 звукових пристроїв на двох перехрестях вулиць і одному переході по вулиці Мазепи. Та є чернігівці, котрим не до вподоби світлофори зі звуковим сигналом або озвучкою. Жителі близ лежачих домів писали жалобы в управление коммунального хозяйства с просьбой убрать, сделать тише, потому что мешает отдыхать днем, там, спать, хотя ночью они не работают. Ну, понимаете, мы с вами, слава богу, зрячие, нам не проблема вскипятить чайник, заварить чай. А для этих людей даже выйти из дома, спуститься, если нет лифта, по лестнице, это уже проблема, не говоря уже о пересечении городского пространства. Тож активісти закликають містян з розумінням ставитись до встановлення звукових пристроїв на світлофорах, адже вони полегшують пересування вулицею людям з обмеженими можливостями. Дивіться далі у програмі. Чернігівці на прийомі у міського голови. Хто має відремонтувати дах у багатоповерхівці? Бюджет участі. Міська влада закликає чернігівців до співпраці. Другу частину проєкту «Джаз-куліса» представили за лаштунками філармонійної сцени. З чого складалась нова програма? Мешканці будинку, що на вулиці Гонча, 84, вперше прийшли на прийом до міського голови Владислава Трошенка щодо капітального ремонту даху. Кажуть, 27 років покрівлю взагалі ніхто не ремонтував. Так вона виглядала ще до минулого року. Торік комунальники почали лагодити, але на повну її реконструкцію потрібні великі кошти. Обследовав вместе с подрядчиком кровлю, мы пришли к выводу. Самая радикальная, самая большая проблема, которая существует, это те ванночки, в которых находятся ливнестоки. Мы обсчитали количество ванночек, их 58 на вашем доме, обсчитали количество метров квадратных, которые необходимо выполнить для того, чтобы решить эту проблему. И на эту сессию мы эти выдатки подали, и они, скорее всего, у нас появятся. Там сума 215-213 тисяч, вона предусмотрена. Квартири у цьому будинку приватизовані ще 25 років тому. Більш відповідальними за власне житло мають бути самі мешканці, вважає міський голова Владислав Атрошенко. А ми чекаємо чуда, і ви от розказуєте, що криша, що... Так це ж ваша криша. Чому учасник не прийшов сюди, учасник, і не спрашивает у мене, а як парапет йому зробити? 24 тисячі частних домів. Где люди живут разного достатка, бедные, богатые, средние, среднего достатка, которые решают самостоятельно свои проблемы. Проблемы с крышами, проблемы с подвалами, с ограждениями, с отмостками, со всем угодно. Сами решают. Они не идут сюда, они даже в голову это не придет. А вы идете сюда. Мешканці будинку розраховують на міський бюджет. Кажуть, комуналку сплачують справно. За 20 років ні разу там не робився навіть текущий ремонт. Ну, я думаю, що за 27 років, я так думаю, можна один раз зробити. Бути господарями у багатоповерхівці не так вже й легко. Навіть зібрати кошти на фарбу для власного під'їзду для людей було проблематично. На ті пенсіонні гроші у людей вже нету грошей, щоб зробити ремонт. Аби закінчити ремонт, потрібно ще 800 тисяч гривень. Таких грошей у людей немає. Все, що можна, ми устранимо, потягнемо. Деньги выделены будут на этой сессии, вот если депутаты проголосуют, будут выделены деньги. Вот. А в дальнейшем нужно работать с жильцами и потихоньку их все-таки убеждать в том, что это их частная собственность. Сессия міської ради призначена на 25 травня.
У Чернігові з'явилися рекламні бігборди про бюджет участі. Цьогоріч проводиться більш широкомасштабна, ніж минулого року, інформаційна кампанія. Наразі у різних частинах міста вже розміщено 7 бігбордів та 10 сітілайтів зовнішньої реклами про бюджет участі. Також надруковані інформаційні плакати, а на міських масових заходах активісти роздають флаєри з коротким варіантом інформації про бюджет участі. Нагадаємо, кінцевий термін подачі проєктів – 31 травня, повідомляється на сайті Чернігівської міської ради. Джаз-бенд «Бісквіт» та Олена Сетун у співпраці з арт-об'єднанням «Культпросвіт» представили за лаштунками філармонійної сцени другу частину проєкту «Джаз-куліса». Якщо на першому концерті музиканти виконували свої улюблені твори, то нова програма складалась із авторської музики. Для бенду її пишуть піаніст Олег Богуш та трубач Володимир Балаба. Композиції, що прозвучали на цьому концерті, були написані у різні роки. Творчі ідеї до хлопців приходили навіть вночі. Некоторі речі год тому назад записались. Некоторые уже были записаны еще два года назад. Некоторые вещи, конечно, делались буквально вот-вот. Рождались там за пару ночью дней до конца. Буквально, вот я помню, некоторые вещи в полтретьего ночи как раз приходили эти мысли. Проект «Джаз-куліса» знайшов підтримку у шанувальників джазу. Музиканти бенду мають намір продовжити серію концертів вже у новому форматі. Це, можливо, буде на вулиці, це, можливо, буде, може бути, в філармонії, але в іншому поміщенні, тобто, взагалі не в залі. Тобто, що-то, тут фішка іменно в тому, щоб це було трохи неординарно. Тобто, не в залі, як звичайно буває, да? А яка різниця, де грати музику, з однієї сторони. А з іншої сторони, от своєобразне поміщення дає відчуття другого взгляду на музикальний же продукт. Дванадцятого 14 травня в Харківському палаці спорту «Локомотив» відбувся міжнародний турнір з тхеквондо ВТФ класу G1, який зібрав спортсменів з Європи, Азії, Африки, а також Південної Америки. А честь України відстоювала вся національна збірна. За медалі та рейтингові очки змагалися три вікові групи – дорослі, кадети та юніори. Чернігів на Ukraine Open Cup 2017 представляла майстер спорту України Карина Розумна. У своїй категорії – жінки до 57 кілограм – вона, провівши два поєдинки, у напруженій боротьбі здобула бронзову медаль. Сьогодні у програмі «Факт». Чернігівський міський голова Владислава Трошенко провів рейд у парку імені Богдана Хмельницького. Звернув увагу на розміщення лавочок, які розташовані одна напроти одної. От вам комфортніше би було, якщо б скам'яки напроти не було. Ну, якщо б там сиділи люди, було б некомфортно. На Чернігівщині знаходиться 12% загальнодержавних запасів торфу. А ще є землі, на яких можна вирощувати енергетичні культури. Також в області багато лісів. Всі ці ресурси можна використовувати як додаткове джерело виробництва чистої енергії. Про поширення досвіду заміщення газу альтернативними видами палива говорили учасники на семінарі в облраді. Ми продовжуємо нашу політику на в першу чергу зменшення використання газу. Звісно, його можна зменшувати за рахунок утеплення багатоповерхівок, за рахунок утеплення індивідуального житлового фонду, бюджетної сфери, але і з другої сторони енергоефективність – це ще і заміщення традиційних видів палива. 20-те пленарне засідання депутатів Чернігівської міської ради з огляду на те, як проходила погоджувальна рада, має бути динамічним. Обговорювали порядок денний лічені хвилини. До проєкту увійшло 13 питань. За результатами півріччя ми йдемо по виконанню бюджету нормально. По результатам другого кварталу теж невеличке перевиконання бюджетів там від 70 до 100 мільйонів гривень. У Чернігові побільшало світлофорів, обладнаних звуковими пристроями для людей з обмеженими можливостями. Відтепер люди з проблемами зору можуть безпечно пересуватись вулицями міста. Часто буває, в місті робляться якісь, реалізують якісь речі, так як удобніше нам.
Да? Но мы иногда забываем вот о людях, у которых проблемы, например, там, физического плана или в том числе вот, с зрением. Мешканці будинку, що на вулиці Гонча, 84, прийшли на прийом до міського голови Владислава Атрошенка щодо капітального ремонту даху. Кошти пообіцяли знайти, але порадили мешканцям більше самим дбати про своє майно, адже квартири приватизовані. Джаз-бенд «Бісквіт» та Олена Сетун у співпраці з арт-об'єднанням «Культ Просвіт» представили за лаштунками філармонійної сцени другу частину проєкту «Джаз-куліса». Якщо на першому концерті музиканти виконували свої улюблені твори, то нова програма складалася із авторської музики.